Сьогодні, 7 квітня, в Донецькому державному університеті внутрішніх справ відбувся регіональний форум. На заході представники громадських ініціатив області обговорювали актуальні питання щодо ролі молоді у наближенні перемоги. Форум відбувся одночасно, офлайн та онлайн. На заході були присутні курсанти вишу, представники громадських та волонтерських організацій, молодіжних рад, органів державної влади, а також місцевого самоврядування. Наразі в Кіровоградській області працює майже сотня громадських та волонтерських об'єднань, допомагають як переселенцям, так і військовим на передовій. Харчі, амуніція, електроприладдя – це все доправляється в райони бойових дій, а також в деокуповані міста та селища. В такому форматі цей захід ми організовуємо вперше. Називається він «Регіональний форум. Роль молоді у наближенні перемоги». Метою його є інтеграція молоді ВПО у суспільне життя Кіровоградщини. Для мене взагалі волонтер – це якийсь певний супергерой навіть, тому що він може все, він в будь-яку хвилину бере будь-яку роботу в будь-який час і навіть вночі він може піднятися. І треба долучитися до спільної перемоги, до того, щоб це пришвидшити якомога скоріше.